одружитися за добу у БТІ. Відтепер там терміново реєструють шлюби. Це єдиний державний заклад у Дніпрі, який одружує за 24 години у будь-який день тижня. Молодятам, яким кортить якнайшвидше стати офіційними чоловіком та дружиною, доведеться викласти за це майже 5 тисяч гривень. Першу пару у бюро технічної інвентаризації вже розписали. На весіллі побувала й наша Галина Ізмайлова. Дмитро та Анастасія дружили 10 років, а поза торік зрозуміли, що кохають одне одного. Побратися вирішили цього літа. У червні подали заяву до РАЦУ. Онлайн. Але через помилку системи їм довелося робити це ще не раз, говорить наречена. Врешті-решт вирішили скористатися новою послугою у бюро технічної інвентаризації. Шлюб за добу. Принесли документи і одружилися за 2 дні, бо захотіли саме сьогодні. Обоє, кажуть, задоволені. 10 число, это скорпион в знаке Луни, его знак как раз. Партнер месяц. Так. Вот, и в принципе там оно благоволит все самое лучшее. С тем эффектом, сколько мы провозились до этого, очень нужно. Это намного быстрее, мало времени занимает. Поэтому, наоборот, это очень хорошо, если у нас таких мест будет побольше, будет вообще замечательно. Вітаю вас зі створення нової сім'ї. Та звичайно, всі носно прошлют. Шлюб за добу у БТІ вирішили зробити, бо термінове одруження стає популярним у всьому світі, говорить секретар Дніпровської міськради Олександр Санжара. І Дніпро не пасе задніх. Тим більше, на таку послугу є попит. Наше комунальне підприємство «Бюро технічної інвентаризації» воно підпорядковано Департаменту адміністративних послуг. Відповідно, це департамент, який надає адміністративні послуги, в тому числі відповідає за центри надання адмінпослуг. І відповідно, зараз ця пілотна послуга, вона надається бюро технічної інвентаризації, але ми ближчим часом перейменуємо зазначене підприємство, і воно буде називатись підприємство з надання адміністративних послуг. Щоб терміново одружитися у БТІ, туди треба принести паспорти, написати заяву і заплатити 4,5 тисячі гривень. Час. Також ми з ними спілкуємося і узгоджуємо. Тобто не так, як у разі, що у нас є вільна година, тільки 12. Швидкість оформлення. До речі, молодята можуть одночасно після шлюбу на другому поверсі сусідній кабінет подати документи на зміну прізвища, тобто змінити паспорт та закордонний паспорт. Розписують у БТІ фахівці РАЦУ, яких сюди запрошують. Наразі на шлюб за добу у бюро записалися 5 пар. І усі вони для одруження обрали будні дні. Галина Ізмайлова, Олександр Вернегоров, Опеньюз, телеканал «Відкритий».